Наталія Ключко працює в управлінні охорони навколишнього середовища комбінату «Запоріжсталь». Дівчина контролює поводження з промисловими відходами на підприємстві. Потрібно контролювати процес для того, щоб життя і здоров'я населення, життя і здоров'я працівників не підлягали небезпеці. Наталія переїхала до Запоріжжя з Енергодару, працювала в одній з мереж супермаркетів. Потім пройшла навчання та стала до роботи на «Запоріжсталі». Тут же я точно знаю, що субота, неділя, я точно буду вихідна, точно буду вдома, і що я вже о 5-й теж буду вдома. Підприємство має ряд важливих переваг для розвитку молодого фахівця, впевнена Наталія. І найголовніше – стабільність та надійність, яких не вистачає у буремні часи. Робота, стабільність, стабільний графік, відпустка. Звичайно, кар'єрне зростання – це має бути. Ну, я не знаю, я тільки нещодавно прийшла. Так що про це мені ще казати дуже-дуже рано. Наразі дівчина мріє про закінчення війни та зустріч з рідними. Через окупацію у мене немає двох, скажімо так, моїх домівок, тому що одна – це місто, в якому я виросла, це Енергодар, а інша – це місто, в якому я народилася. Це неподалік від Генічеська, Херсонська область. Тож не там у мене будинку зараз немає. І Запоріжсталь поки що є острівцем стабільності в моєму житті.